Чергове засідання виконавчого комітету Хуської міської ради відбулося поза стінами ради на виїзді на Київській набережній. Ішлося про заміну зношеної каналізації та необхідність оновлення системи водопостачання. Зробили каналізування, яке не робилося дуже-дуже багато років. Ці будинки побудовані ще при радянській владі у 70-ті роки. Це була перша багатоповерхова забудова у нашому місті Хусті. Звісно, люди, хто як міг, так свої квартирки чи підвали доробляв, переробляв, утримував, формував. Але центральні артерії, за які повинна відповідати міська рада, ми їх хочемо і ми їх зараз робимо, ми їх зараз міняємо. За словами місцевих, практично кожні два тижні тут треба було викликати аварійку та відкачувати фекалії навіть з підвальних приміщень багатоповерхівок. Наразі вирішили піти іншим шляхом. Було прийнято рішення і прораховано, що краще зробити нову каналізацію, чим кожні дві неділі ходити і відкачувати. Зараз у нас на завершенні проєкт по заміні водоводу. Ми би хотіли, щоб цей мікрорайон мав круглодобове забезпечення водою. Заміна водопроводу у спальному мікрорайоні тільки у планах. Наразі міська рада виготовила проєктну кошторисну документацію і витратила на це близько 35 тисяч гривень. Говорити про загальну вартість оновлення системи водопостачання поки не беруться. Щодо заміни каналізаційних труб, то роботи практично завершені і профінансовані. Вони Хуським водоканалом. Було замінено каналізаційну мережу від будинків номер 2, номер 3, також угловий будинок Пирогова 2 і загальний колектор від Київської набережної до вулиці Пирогова. Загальна протяжність даної мережі 183 метри. Вартість даних робіт становить 185 тисяч гривень. Говорили на виїзному засіданні про каналізування двоповерхового будинку, що знаходиться на розі Київської набережної вулиці Пирогова. Варто зазначити, що у всіх багатоквартирних будинках обох вулиць створені ОСББ. Один із цих будинків, де ми поруч стоїмо, це Пирогова номер 2. Значить, по грантовому проєкту виділено 250 тисяч, громада трошки зібрала, ну і ми решту суму збираємо. 730 тисяч ми маємо вкласти в цей будинок, де мова заміна покрівель, фасадна частина і таке інше. Один з прикладів – будинок номер 6, що на Київській набережній. Адже тут, відколи створили ОСББ, все змінилось, тому є на кого рівнятися і до чого йти. Дано доручення по заміні повністю трансформаторної підстанції і за рахунок РЕСа вже є домовленості з начальником обленерго і начальником Хуського РЕСу, за свій кошт вони це зроблять. Ми повинні вирівняти вуличне освітлення, підкрасити, провести заміну ламп натрієвих на ледовські. Це набагато економніші лампи і це ми будемо робити. Ну і зараз було принципово прийнято рішення за участю членів виконкому, де ми хочемо зробити проєкт, і якщо нам вдасться в цьому році цьому, якщо ні, то максимум на слідуючий рік, перше півріччя, щоб зробити асфальтне покриття із доріжками у цьому мікрорайоні. Бачу, що об'єм робіт дуже великий. Я вважаю, що місцеве населення, яке проживає в цих домах, має активніше приймати участь, залучати власні кошти для забезпечення власного комфортного життя. Міськрада намагається допомагати в облаштуванні прибудинкових територій, будинків, але все-таки я думаю, що відповідальність мають нести мешканці цих будинків, оскільки воно знаходиться у них в приватній власності, і це їхній обов'язок утримувати власне майно і забезпечувати порядок навколо власних квартир. Тож вирішення проблем міста залежить не лише від влади, а й від свідомих громадян.